Громадські активісти репрезентували результати моніторингу 20 судів Тернопільщини. Дослідження тривало з 15 вересня 2015 року до 15 квітня 2016. Оприлюднення результатів моніторингу відбулося в рамках міжнародної науково-практичної конференції на тему «Україна в умовах реформування правової системи, сучасні реалії та міжнародний досвід». У ній взяли участь науковці з 12 країн світу, представники судів, прокуратури Тернопільської області, Ради адвокатів Тернопільщини та громадських організацій. Якість роботи судів на Тернопільщині промоніторила громадська організація «Інтелектуальний штаб громадянського суспільства». Було опитано майже 2,5 тисячі користувачів послуг судів. У моніторингу взяли участь усі 20 судів області. А дослідження репрезентативне. Ним займалися фахівці, які мають досвід проведення соцопитувань, стверджують організатори моніторингу. Чому ми взялися за це дослідження? Річ у тім, що упродовж останніх, принаймні, 5 років у рамках Тернопільського відділення соціологічної асоціації у нас ці викладачі кафедри психології соціальної роботи, а це 17 осіб і 70 студентів, вишколені в проведенні повноцінних фундаментальних соціологічних опитувань. Дослідження передбачало оцінку роботи судів за 6 вимірами – доступність суду, зручність та комфортність перебування в суді, повнота та ясність інформації, якість роботи працівників апарату суду, дотримання термінів судового розгляду. Ми можемо сказати, що такого суду, який би спрацював на двійку з погляду громадян, немає. Є найнижчі показники – це 3,3. Найвищі по області 4,4. Навідмінно, знову ж таки, не спрацював, на думку відвідувачів, ніхто. У рамках моніторингу було виявлено, що неукомплектованість штату судів області може бути причиною затягування розгляду справи та може впливати на якість роботи працівників апарату суду. Адже загалом на Тернопільщині не вистачає 23 суддів. За штатним розписом 20 суддів Тернопільської області передбачено 686 ставок працівників апарату суду. Однак 72 з них станом на 1 жовтня 2015 року були вакантними. За критерієм повнота та ясність інформації респонденти поставили судам трохи більше 4 балів. Але дослідники зауважують, працівники судів не завжди враховують той факт, що загалом по області лише третина їхніх відвідувачів користуються веб-сторінками судів, а серед районних судів ці показники значно нижчі. Зокрема, у 7 районних судах кількість осіб, які відвідали веб-сторінку суду, становить від 2,9 до 14%. Найнижче оцінили роботу судів пенсіонери, а найвищі бали ставили відвідувачі 26-39 років. Аналіз рівня диференціації оцінок за критерієм статі відвідувачів показав, що в цілому жінки більшою мірою задоволені якістю роботи судів. Зокрема, у 10 з 20 судів саме жінки поставили найвищі оцінки. Науковці та організатори дослідження зазначають, що результати таких громадських моніторингів мають допомогти реформувати судову систему України. Ми працюємо із парламентом України щодо аналізу тих законопроєктів, які стосуються судової реформи. Ми працюємо із адміністрацією президента щодо підтримки діяльності комісії з питань здійснення судової реформи. Ну і, звичайно, політика Агентства США з міжнародного розвитку і нашого проєкту – це максимальне залучення громадських організацій до здійснення судової реформи. Тільки громадські організації, які вміють професійно, ефективно моніторити реалізацію тих законів, які приймаються щодо здійснення і судової реформи, і інших сфер реформування, вони можуть ефективно впливати на прийняття рішень держави.